Музей становлення української нації урочисто відкрився для відвідувачів. 25 сюжетних композицій, 100 фігур видатних українців із часів Київської Русі і до сьогодення. Про інноваційність та культурну цінність закладу – далі у сюжеті. Надзвичайна реалістичність та автентичність у кожній деталі експонатів. Військовий лікар Всеволод Стеблюк вражений не лише бездоганним відтворенням власного образу, а й можливістю побачити свою фігуру серед видатних українців. Створення цього музею, воно дозволить навчати на прикладах особистості, це з використанням нових цих технологій мультимедійних, надзвичайно важливо. Автор ідеї та засновник музею Валерій Галан зазначає, що упродовж 5 років кожен історичний сюжет відтворювався за описами істориків та із залученням наукових організацій. 9 місяців ми тільки тут його якби будували, а до цього 4 роки це була робота науковців, художників, скульпторів. Ви не побачите у цьому музеї козаків червоних шароварок і оголених до пояса. Це красива легенда, але ви побачите їх такими, якими вони були. Кожну інсталяцію супроводжує інтерактивний аудіо та відеоконтент, запахи та пристрої віртуальної реальності. Тож будьте готові, що Богдан Хмельницький може раптово вам підморгнути. Потрібно, щоб люди, які будуть сюди приходити, я вірю в це, вийшли і сказали, нарешті я подивився всю історію від заснування до нинішніх днів. Виходячи з зали, люди квапилися поділитися емоціями. Деякі навіть не могли підібрати слів від побаченого. Жоден з гостей не залишився байдужим. Наталія Поломкіна, Олександр Самойлов. Новини «Наш телеканал».